вітає. А що ти хочеш на 8 березня? Квартиру було б файно. Файна так файна. Тільки з 5 по 12 березня в ЖК Файнатаун 10% знижки на нові квартири та додатково мінус 8% на перший внесок. Скоро 8 березня. Що дарувати коханій? Романтичний відпочинок, прикраси, косметику. Досить вагатись. Fashion Plaza. Лютий сезон подарунків. Лютий шопінг до свят розпочато. А ще 100 подарунків за покупки. Чоловіки знають. Подарунки до свят в Fashion Plaza купляють. А тоді я бачу, учора Толя зіпсував ташку погано, а лизик. А сьогодні ташка зіпсувала рибалку Толіку. Щоб не злити свого звіра, заливай оливу Віра. Віра, олива як має бути. Thank you.